Хворі на коронавірус, медики обласної лікарні інтенсивного лікування перебувають на самоізоляції. Їх стан задовільний. Це Суспільному підтвердила директорка медзакладу Ольга Голубченко. Також вона повідомила, що через закриття закладу пацієнтів приймають у першій та четвертій лікарнях. Подробиці далі. Це обласна лікарня інтенсивного лікування. Її закрили на карантин 27 квітня через те, що у 19 медиків лабораторно підтвердили COVID-19. Наразі пацієнтів приймають тільки у нейрохірургічному відділенні. Осталось только отделение нейрохирургии, потому что мы единственные в городе и в области, ну, в южном регионе, которые принимают нейрохирургических пациентов. И остался центр желудочно-кишечных кровотечений. Все остальные отделения у нас временно на 14 дней прекратили прием ургентных пациентов. Пациенты у нас лежат, они проходят лечение, это послеоперационные, как правило, пациенты. Усі хворі медпрацівники знаходяться на самоізоляції під наглядом сімейних лікарів, говорить Ольга Голубченко. Состояние удовлетворительное. Мы созваниваемся, узнаем состояние. У нас тяжелых случаев нет. Наразі з'ясовують коло їх контактів. Точної цифри в департаменті охорони здоров'я не називають. Усі контактні особи визначаються, у всіма проводиться роз'яснення робота, відбираються швидкі тести, відбираються ПЛР-тести. Як я вже казав, що біля 200 ПЛР-тестів знаходяться зараз в лабораторії Центру громадського здоров'я в Києві. І надалі буде ця робота продовжуватись. Нагадаю, у квітні до відділення інтенсивної терапії госпіталізували пацієнта, у якого на третій день після операції підвищилась температура. Після підтвердження у нього коронавірусу перевірили й медперсонал, з яким він контактував. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.